Всім привіт! Сьогодні ми будемо розбирати ноти, які нам попались от, скачені з сайту www.всенотинарод.ру. От, для нормальних пацанів Віктор Цой, кіно, пачка сигарет. Ноти написані для класики, для класичної гітари. От, обробочка в мі-мінорі, ну, як і в Цоя. Зараз спробуємо прощупати. Для цього ми беремо класичну гітару Yamaha CM C40M. Ну і спробуємо прощупати. Значить, починається з 5-го лада. От, до мі. Такі ноти. Значить, ноти я бачу в другий раз. Перший раз, коли скачував, другий, коли поставив перед собою. Ось таким чином ми можемо любі ноти з інтернету скачати і от так от прощупати. От. А для того, щоб іграти їх хорошо, треба проігрувати цю мелодію. Любу мелодію скачену любі ноти, треба проігрувати разів 10, 20, 30 кожен день. І тоді за місяць ми будемо грати дуже добре. Вивчаємо на пам'ять і будемо грати тоді дуже добре цей твір. Отак і треба вчити ноти, скачені з інтернету. Підписуємося на канал.